today we have a special trip to some villages that are very far from Kiev. Some villages are really destroyed and many suffered people from war. So we took some part of humanitarian aid with ourselves and distributed among those people. The weather is very rainy and it is not very funny to have such experience, but with God's help we do this for His glory and help these people in this difficult time. Як ви окупацію пережили? Так, я чую. Пережили нормально. Нормально. Були на місці, да? Знаєте, я на місці. Ага. Вона була у подвалі, а її вдома в сарай горить. І всі, хто складала, мужики. А вона й не знає. Ходить, ми їй не кажемо. Я можу сказати, ми їй нічого не розказували. На ранок пішла годувати курочок, а сараю нема, до її хлопці подруги привели. А ночі вона не знала, що в її сараї немає. А хлопці молоді. А зараз на душі кожен день клас. Да. Тата жили в школі в подвалі. Хто болів коронавірусом, поболів. Я заболіла, 15 днів жила у подвалі в школі, а 15 днів додому прийшла, бо вже в мене конець приходив, коронавірус був. Да, переживали, слава Богу. Людей, мене 12 чоловік у хаті було. Приїхали діти одні, приїхали другі, всі потікали до батьків. І я щось мала їм їсти, так. Хто мене, я муки мої. А що я дам? Місяць прийшов, мене вже нема нічого дати. А вони прийдуть із тими ружьями, поставлять. Що страшується. Аліна! Аліна! Ну так, ну так. А тепер печально душі. Хату ремонтує, треба, хлеба немає. І живі. Але дарма. Ми в Польщі живі. Нам люди допомагають, приїжджають, спасибо всім, всім спасибо. Таке побили кожен день по вулиці, будь-то це потрібно купили із автомату, ну тако. Так буде страшно, дивіться. Кажуть, будемо ходити по хатах. Я під'їхала, стоять у двері, двері вибиті, влазять по хаті, побачите, ходять по хаті, все повикидали, шкафували. А місцевих людей знищували? П'ять чоловік. Побивали, так. Але так люди помирали. 9 чоловік за місяць. Це для нашого села, це багато 9 чоловік. В общем, добре пережили. Пережили страшно. Хто думав, що таке може таке? Таке дуть. Ніхто не розуміє. Розбомбили геть. Ніхто не постраждав цей час, нікого. Ось ви бачите перед собою школу Полізарівську, яку було зруйновано під час окупації. Її було зруйновано з літака бомбами. Наша школа ще не
ну, можна сказати, по мірках не стара. В цьому році б їй виповнилося 35 років. Вона колись 35 років тому назад прийняла у свої, прихистила, можна так сказати, до себе, взяла під своє крило дітей Чорнобиля. Ми в окупації перебували 35 днів. На другий день війни до нас вже заїхали російські солдати. Вони окопувалися у людей по центральній вулиці, прямо під вікнами. Жителів села виганяли з будівель і там проживали. Люди, в яких не було вдома погребів, знаходилися ось тут, в школі, в підвалі, в підвальному приміщенні. І саме 28 лютого, десь в обідню пору, нас почали з літака бомбити. Кинули на наше село, безпосередньо ось в цьому районі, 4 бомби. Ну, ми просимо усіх допомоги, всіх небайдужих, щоб допомогли відбудувати нам школу, тому що наше маленьке село і в нашому селі, крім школи, нічого не залишилося. Як багато у вас живе людей в селі? В нашому селі проживає, ну, от я вам точно скажу, ну, приблизно до 200 людей. В даному підвалі тут сиділо близько 70 людей. Тут були немовлятка, зовсім манюсінькі дітки, яким було одній дитинці, я знаю точно, бо я тут знаходилася 4 місяці. Ну, отак ми проводили, страшно було, це було дуже страшно і дуже важко. У нас в підвалі одна людина, бабуся померла при всіх людях, був у неї, напевно, інфаркт. Ми не знаємо, що було, тому що в той час не давали навіть людей поховати. В селі було зруйновано близько, мені здається, десь 14 будівель повністю, і 5 людей загинуло. Це під час окупації. Після окупації дуже багато у нас підірвалося людей на мінах, тому що село дуже-дуже заміноване було. І дуже багато в нас постраждало в нашому селі людей, ну, не з нашого села, тому що тоді позривані були мости, і вони шукали об'їзні дороги і попадали саме на дороги, де були заміновані. Дайте вот, я не пьян, сколько?